Жителька тимчасово окупованого села Мирне, що у Пологівському районі Запорізької області, Людмила Ширяєва розповідає, у Запоріжжі тричі була вимушена переїжджати з місця на місце. У гуртожитку Запорізького національного університету по вулиці Добролюбова, 22, живуть чоловіком з травня. Та сплачують за це згідно укладеного договору із вишом. Платимо чоловіком 1410. За маленьку кімнатку ми вдвох проживемо. Ми, в принципі, ми не проти оплачувати. Просто зараз стає проблема того, що ми з першого числа нас можуть виселити, як сказали, що приїдуть студенти. І пріоритет буде віддаватися студентам, в яких є ще батьки, і якщо вони попали теж під обстріли, тоді будуть заселяти і цих студентів батьків будуть заселяти. Якщо щось нам останеться, значить, може нас тут оставлять. Єдиним вирішенням цієї ситуації Людмила Ширяєва бачить повернення до рідного села в окупацію. Грошей, котрі зараз мають із чоловіком, не вистачить, аби винаймати житло у Запоріжжі, каже жінка. У мене 3000 ВПО, у чоловіка 2000 ВПО. Те, що ми можемо десь схватити там 2000 плюс якась комуналка, ми не встигаємо, тому що дуже багато переселенців. Ну, я бачила саме менше від 3500 гривень плюс комунальні послуги. Тобто, виходить те, що просто нікуди діватися. Подібні проблеми має із винайманням житла і переселенка з Гуляйполя Карина. До Запоріжжя евакуювалась із двома синами і чоловіком та проживають у гуртожитку ОЗНу. 20-го числа скажуть, до кінця місяця виселяйтеся, як ми за 10 днів зможемо знайти житло. Коштів на неї немає. Роботи теж не сильно можна знайти роботу. Переселенців дуже багато зараз. Ніхто не хоче особу переселенців і брати. Навіть на квартири дзвониш і питаєш квартиру, а ви звідки? Ви не місні? Ні, ми не місні. Все, до побачення. Не хочуть навіть нам квартири здавати. Роботи нема і не знайдеш. А то, то, що государство дає переселенські, тільки за комуналку платить. І все. Життя за що? У нас вибору немає. Нам либо їхати на, як кажуть, межу розмежування, либо искать где-то здесь жилье. Для того, чтобы здесь где-то искать жилье, нужно средства, естественно. Людей з окупованих територій у гуртожитках вишу приймали, поки була така можливість, каже начальниця відділу виховної роботи Запорізького національного університету Світлана Кондратенко. У нас ведеться приймальна кампанія, і до 15 вересня ми будемо знати, скільки студентів першого курсу будуть займати у нас місць в гуртожитках. І це теж студенти, внутрішньо переміщені особи, які виїжджають з окупованих територій, які приїжджають не тільки самі, а вони просять поселити разом з ними це і своїх рідних. І ми не можемо їм відмовити, тому що це наші студенти. І тих інших людей ми попереджали заздалегідь, що ми визначимося, скільки осіб ми зможемо прийняти надалі. За словами Світлани Кондратенко, наразі у 5 гуртожитках ЗНУ проживає 207 внутрішньопереміщених осіб. Розібратися у ситуації, де житимуть переселенці з гуртожитку, пообіцяла заступниця голови Пологівської районної державної адміністрації Людмила Рябовол. Про це вона повідомила журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.